Інша країна, інші люди, інші звичаї і традиції. А ще природа і клімат, які кардинально відрізняються від українських. Усе це туриста зі стажем Віталія Дереха не лякає. Навпаки, каже, цікаво подивитись, як живуть люди на Мадагаскарі та й в Африці загалом. І розказати про це тернополянам. Готуватись до подорожі журналіст розпочав заздалегідь. Спочатку пройшов курс щеплень. Це такий папірець, який так само, як і закордонний паспорт, видається раз на 10 років, коли тобі вживлюють, щеплюють, проводять ін'єкцію цієї жовтої лихоманки. Її я їздив робити в Київ нещодавно, все прийшло добре. Також треба, ну, найближчим часом це не обов'язково, лише зроблю щеплення від гепатиту і від малярії візьму з собою пігулки спеціальні, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я. У подорож Віталій вирушає у п'ятницю, 26 липня. Перед мандрівкою, каже, багато спілкувався з африканцями, переважно студентами тернопільських вузів. Від них дізнався і про місцеву кухню, особливості законодавства та інші організаційні питання. До подорожі, каже Віталій Терех, вже готовий. Буду брати багато техніки, тому що мені потрібно, я це все хочу. Ну, два фотоапарата, ноутбук і все, і всякі інші техніку, GPS-навігатор, з допомогою якої я міг би зв'язуватися з Тернополем і відповідно вже звітом щось писати, що передавати фотографії, розміщувати на сайті, в соціальних мережах і так далі. Ну, зазвичай так я беру, звичайно, по мінімуму, але достатньо, я досвідчений турист, знаю, що брати потрібно з собою в будь-яку поїздку. Мадагаскар – це острів розміром з Україну, а його краєвиди більшість українців бачили хіба що у фільмах. Віталій Дерег вирушає в дорогу, аби розповісти тернополянам про таємничий Мадагаскар, пляжі Індійського океану та гори і савани Африки. Відвідати могилу цього блаженного Бейзима маю. Хочу побувати під Кіліманджаро і, можливо, з'їздити там. Ну, а далі вже відповідно до того, як це буде, побувати на пляжі Індійського океану, а там вже цілі буду ставити залежно від умов, в яких я знаходжусь.